Нову автобусну зупинку на вулиці Злуки у Тернополі саме монтують. Загалом же у нашому місті до кінця вересня таких планують встановити 15. На цій зупинці трудиться пан Ігор з напарником. Працюють, розповідає, дні 4. Вже встановили металевий каркас і покрівлю. Чекають на матеріал для стін та лавочки. Основну роботу, кажуть, зробили. Час порядок наводити. Самі зварювали, самі привезли метал, зварили, типу, по чертежові, та й все. А далі що тут буде? Ну, а тепер буде бруківка, треба зробити основу. Ну, благоустрій. І все. На місці новозбудованої раніше була стара зупинка. Таких по місту багато, тому й роботи попереду чимало. 50% – це ті, які потребують сьогодні заміни або встановлення нових критих зупинок, де їх просто не існує, або де вони вже розламані. Пан Ігор працювати готовий, от тільки побудувати, каже, мало. Треба ще навчити людей берегти чужу роботу. Торік у місті встановили 15 зупинок нового зразка. Цьогоріч продовжили. Проте чимало новозбудованих зупинок вже доводилось ремонтувати. Їх не лише трощать, а й відкручують усе, що може згодитись у господарстві. Попри це, тернопільські зупинки таки планують зробити в одному стилі – коштом міського бюджету або підприємців. Прийнято рішення виконавчого комітету, яким передбачено, що всі зупинки мають бути в одному стилі. Є простіші зупинки, які сьогодні ставляться коштом міського бюджету. Крім того, ми готові пропонувати як варіант підприємцям, які хочуть в це вкласти кошти, щоб вони за свій рахунок це робили, використовували дану наявну площину, чи як рекламний засіб, чи для проведення якоїсь комерційної чи підприємницької діяльності. Встановити заплановані на цей рік зупинки хочуть до кінця вересня. Якщо завадить погода, то до середини жовтня.